от Зеленко Александру Васильевичу. Доброго всем здоровья. Не мог я сюда не прийти, я хоть с Одессы, но одесситы тоже поддерживают сегодня вас. Вчера только почув эту акцию, я сразу позвонил своему другу, что поедем и поддерживаем наших хлопцев. Почему? Потому что правильно было Куликовым сказано, сегодня сюда не пришли те, кто строит теремки. Те, кто имеет крутые машины, катера, мы знаем, как они покупали, они не прийдут, а они все равно остаются в рядах поліція или міліція, такі їм люди потрібні. Ми не потрібні, чому? Ми не можемо брати і не можемо давати. А ті беруть і можуть ділитися. От тому вони в строю. Я вам скажу одне. Да, сьогодні остатися без роботи дуже тяжело. А ніхто ж не подумав, ніхто не подумав за ваших дітей. Що сьогодні батько, є у нас батьки, які радуються і розказують, а мій син працює в міліції, а мій син розкрив преступлення, а мій син зробив то, а мій син то. А що сьогодні батько це скаже? А вони ж не розуміють одного. Началась ломка міліції з 90-х годів, хто повне. Міліціонери ушли, хто прийшов? От. Началась з 95-го году, теж було сказано. В 2000-му году довго нас толкали і били. І ви знаєте одне, хто пам'ятає, коли прийшла внутрішня безпека, чистка була рядов міліції, порядочних людей, а ті, що зажигалки брали, бізнес мали, їх не трогали, вони проходили мимо, а на нас, на порядочних людей показували, що от він такий, от він такий. А ви сьогодні подивіться, не беріть тільки Київську область, візьміть Одеську, Запорожську, Ніколаївську, ви подивіться по аналізу, які завершаються преступлення, а хто їх розкриє, а що таке дитину виростить, 18 років треба, да, вона родиться. А що таке опера хорошого виростить, якому, який не бігає, не шукає, а йому приходять і стучать в вікно, розказують, хто, де, як і що. Ніхто цього не розуміє, що це тяжелий дуже труд. Я хотів би, щоб сьогодні президент побачив, скільки прийшло сюди людей, щоб побачив прем'єр-міністр, щоб вийшов міністр внутрішніх діл і знав, що це сила України, що сьогодні на них, на цих хлопців, можна положитися, можна їм довірити, можна все зробити. І правильно було сказано, за молодих, раніше стати участковим, треба було стажуватися полгода, щоб тобі дали протокол, составити на того п'яницю, або за мусор, або за що. А сьогодні вони 2 місяці, і вже вони їздять і розказують, що вони знають, вони правила дорожнього руху навіть не знають, а говорять нам, що це так. Я обращаюся... Я бы обращаюсь к вам всем. Поверьте мне, было сказано. Я думаю, они подумают об этом. Я согласен. В каждом строю есть, или в каждой общине, или в каждом нации есть и порядные, и непорядные. Но я вам скажу, сюда пришли сегодня, я с утра прошел, я проработал патруль, я сам милиционер, полковником милиции, а потом последние годы, роки працював смотрящим над сидячими в Одеській області, це пенітенціарна служба, де ушов генералом. І ушов теж за вибори. Я міг би ще робити працювати мені 60 років. І коли дивлюся сьогодні, чесне слово вам скажу, я говорю за свою Одещину. Там, де проходив участковим, що зробив, воно вже все померло. І до кінця. І саме головне, може хтось мене бачить з молодих, тому що я працював проректором по економіці в університеті міліції, от, в Одеському університеті міліції. І правильно Куликов сказав, по 3-4 комісії провіряли, питали щось, знайти щось, показати, а людина, яка працює не на себе, а на державу і на людей, повірте мені, в неї долари до ладонів не липнуть, і в них крутих машин немає, і немає нічого. Є одне – душа, порядочність і доброта. Я вас всіх підтримую, я згоден з вами сьогодні в будь-який бой йти для того, щоб порядні люди залишилися всі на роботі, тому що у них є сім'ї, у них є рідня і все остальне. Я в заключенні свого маленького виступлення хотів би, щоб одесити теж побачили, бо одеситів сильно багато поставили мінуса, яких теж не пропустили
на работу через внутреннюю безпеку. Тримайтеся, мы вместе. Дякую. Шановні колеги,